У Кам'янському активісти просять місцеву владу навчити населення гуманно поводитися із домашніми та безпритульними тваринами. Для цього створили петицію. За словами її авторки Анни Погребняк, ініціатива має зменшити кількість випадків нелюдського поводження із тваринами. Жінка пропонує проводити просвітницьку роботу із населенням та адміністраціями підприємств, зокрема через соціальну рекламу, а ще запровадити пільгову програму стерилізації тварин для. Для окремих верств населення. І з моменту реєстрації петиція набрала 52 голоси із необхідних 250